Радіо UA Чикаго. Друзі, вітаємо всіх, хто зараз разом з нами на хвилі 12.40 AM. Сьогодні з нами на зв'язку з України архієпископ Харківський і Слобожанський Митрофан. Доброго вам вечора, слава Ісусу Христу. Доброго вечора, слава навіки Богу. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Напевно, це вперше, коли архієпископ доєднується до радіо UA Чикаго. І тим більше, ви, я знаю, є також військовим капеланом, кандидатом філософських наук. Як це все поєдналося, ви розповісте згодом. Але перш за все, хотів би почати нашу розмову з того, що ви є архієпископ і своє служіння ви проводите там, на сході, безпосередньо в місті Харків, яке кожного дня відчуває на собі війну. Напевно, таким болем, таким жахом не може поділитися жодне інше місто України, за виключенням, звичайно, Донбасу і Криму, і Херсону. Можете коротко розповісти, чим зараз живе Харків, а як себе почувають люди, яка обстановка? Ну, ми вже входимо в третю річницю нашої війни, тому що 2 роки ми відсвяткували 2 дні назад. Відзначили молитвою, ми помолилися в своїх храмах, зокрема в місті Герої Харків, ми молилися, проходили концерти реквієм для того, щоб знову ж таки нагадати те, що відбулося 24 лютого 2022 року. І тих 2 роки вже поспіль Харківщина страждає від російських загарбників. Тому що в ті дні було дуже багато, 2 роки назад було багато окупації Харківщини, але завдякуючи нашим захисникам та захисницям Збройних сил України, ми деокупували частину своєї території і повернулися якби таке майже трохи спокійне життя для міста, тому що місто тоді обстрілювалося, зокрема, кожного дня. Страждали будинки, страждали храми, страждали люди, вбиваючи людей дуже багато, руйнуючи багато міста. І коли прийшла деокупація якби окружної і тих всіх поселень, тому Харків, сам місто Харків почав чуть-чуть спокійніше жити. Але на сьогоднішній день велика проблема в тому, що вони закидають місто Харків ракетами, яка летить 30 секунд з Білгорода, тому що це є менше 30 кілометрів відстань до Російської Федерації, до кордону. І кожного дня ми чуємо сигнали, ми чуємо тривоги про те, що як не ракета летить, то літають шахеди, зокрема, не тільки по місту, по всій нашій області. Тому Харківщина живе неспокійно і кожного дня живе вона в тривозі, але ми бачимо дуже сьогодні сильно страждає Куп'янщина, тому що в них є одна із цілей для того захопити знову ж таки Куп'янськ. Він для них важливий, тому що там залізнична розв'язка, це є поставка із Росії пряма. Тому для них зараз перша ціль – це, знову ж таки, Куп'янськ був захвачений перші дні 2 роки назад, але ми, наші Збройні Сили його деокупували. Але сьогодні Куп'янськ страждає кожного дня. Якщо місто Харків страждає кожного дня через день, як і цей, то Куп'янськ страждає кожного дня, і Куп'янщина теж. Ми це дуже сильно відчуваємо, тому що у нас була там, є парафія Різдва Пресвятої Богородиці, священик сидів там до останнього, але ми вже бачимо, що вже останні дні обстрілюється навіть те село, яке не обстрілювалося. І священик змушений був виїхати теж, тому що виїхали і люди з цього села, бо небезпечно сьогодні тих селах жити на Куп'янщині, бо кожного дня обстріл, кожного дня вони закидають там кабами, пострілами різними, тому йде повна руйнація Куп'янщини. Як люди живуть в таких умовах? Чи більшість все-таки виїхала? Ну, дуже багато людей виїхало. Якщо місто налічувало до 70 тисяч, то там залишилося майже вже десь 11 чи 10 тисяч, можливо, вже на сьогоднішній день менше. Це Куп'янськ. Ну, села, Куп'янськ. Дітей вивозять, кожного дня йде евакуація. І по можливості, в кого є можливість і бажання, вони виїжджають і залишають, тому що на сьогоднішній день там небезпечно проживати в цій стороні.
Ви до того всього є військовим капеланом, безпосередньо маєте досвід роботи з нашими хлопцями. Які зараз у них настрої? Чи готові вони до другої атаки, до другого потенційного наступу росіян на Харків? Звичайно, якраз дуже добре, що в нас в Україні появився інститут військового капеланства. Це ці духовні особи, які пішли сьогодні служити в армії для того, щоб бути поруч з нашими захисниками та захисницями, для того, щоб морально і духовно підтримувати їхній дух. І ми кожного дня молимося, ми кожного дня з ними спілкуємося, і кожного дня вони беруть благословення для того, щоб у скорому часі перемогти нашого ворога і здобути нашу швидку перемогу. Тому хлопці настроєні до останнього захищати українську землю, бо вони розуміють, що назад це є прірва, ми нікуди, і якщо ми будемо поступатися, вони нас знищать до останнього. Ви, як я вже сказав, є архієпископом, а іншими словами, владика, можна, напевно, так назвати, так? Так, звичайно. А як виглядає ваш робочий день? Які у вас зараз обов'язки в стані війни? Робочий день у нас дуже насичений, тому що я поєдную військове капеланство, і я ще залишаюся архієпископом харківським, тому що у нас залишилося там вже не дуже багато парафій, і я можу це поєднувати. Це православна церква, так? Це православна церква країни в нас, і цей... Тому у мене починається робочий день з різних богослужінь, з різних зустрічей, і військових частин, і нас от зараз оцей тиждень був насичений тим, що ми проводили богослужіння і Героїв Небесної Сотні, було 10 років вже, як на Майдані наші молоді хлопці, і мужчини, і жінки загинули, ми проводили богослужіння, ми... У нас є на храмах меморіальні дошки, повішені з їхніми прізвищами написані. Також у нас були богослужіння, концерти, реквієм, зустрічі різні з поводу другої річниці війни. Тому сьогодні для мене, як архієпископа, дуже насичені такі дні, тому що багато зустрічей і багато виїздів, тому ми зустрічаємося не тільки з військовими нашої частини, ми зустрічаємося з капеланами різних частин, тому що багато військовослужбовців на нашій стороні, і є приїжджі капелани, є різні капелани, тому ми проводимо зустріч, вони приїжджають до мене, ми спілкуємося, ми радимося, один одному підказуємо, один одному допомагаємо для того, щоб спільно допомогти нашим захисникам та захисницям здобути перемогу нашої держави. Місто Харків, як і весь схід, завжди перебував в такій певній зоні ризику, позаяк. А місто поблизу, територія поблизу Росії, недалеко від кордону, населення полюбляло такі російські наративи і, власне, дещо тяжіло до Росії. Чи змінилася ситуація зараз? Чи все ж таки є подекуди такі люди, які кличуть Путіна на допомогу? Ну, я більше 10 років вже перебуваю на Харківщині, тому я можу запевнити те, що змінився настрій дуже сильно, тому ті харків'яни, які були в 2014 році, вони вже не є сьогодні ті самі харків'яни. Чому була така близість? Тому що це Білгород і Харків, це дві сусідні області, і Білгород все ж таки колись історична земля, це і українська земля, і їздили один до одного, родичі проживали там в сусідніх областях, тому було спілкування дружнє, і були погляди завжди в ту сторону, і вважалося, що якби росіяни – це наші браття, це наші друзі. Зустрічі, ми їздили люди туди, вони приїжджали в наше місто, тим більше, що до війни наше місто було дуже красиве, вони сьогодні ще залишаються поклук того, що його знищують. У нас були дуже красиві парки, у нас і квіти, і все, було куди приїжджати, була можливість тут відпочивати, тому що Харків – це є науково-культурне місто. Але коли прийшла повномасштабна війна, тому що вони побачили, що ті, кого вони називали браття по крові, по вірі, що ми слов'яни, і народ просто побачив те, що ті браття, яких вони очікували, прийшли і почали нищити все, що попадало під їхній російський чобіт. Вони все зносили, і не дивлячись ні на що, вони вбивали і дітей, і дорослих, і малих. Тому харків'яни побачили, що це не ті браття, за яких вони себе видавали. Вони є просто вбивці.
Так, у Верховній Раді був внесений, зареєстрований і навіть пройшов перше читання законопроект, який забороняє московський патріархат в Україні. Скажіть, будь ласка, чи на Харківщині зберігається ще досі, зберігаються церкви, які сповідують московську віру? На жаль, так, ми бачимо тенденцію сьогодні ще зберігання, і ми бачимо про те, що ще, можливо, хтось з них і очікує. Багато священиків Московського патріархату, які були в окупації, після деокупації вони виїхали разом з росіянами, вони виїхали на територію Росії. Ми теж бачимо, є свідком, що багато митрополитів залишили Україну, зокрема Ізумський митрополит і Куп'янський Єлисей, який зустрічав Куп'янську окупованому, на той час Куп'янському зустрічав тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Харківської області, якби з Російської Федерації. І коли прийшла деокупація Ізюма і Куп'янська, він теж залишив свою паству, він поїхав на ту сторону, він сьогодні перебуває на території Російської Федерації. Ми бачимо теж, що більше 30 священиків, які залишили Україну, переїхали в ту сторону, тому що коли прийшли росіяни, вони з ними допомагали їм, і вони розуміли, що їх очікує тут вже закон, і вони разом з ними виїхали на цю сторону їхньої, якби, Російської Федерації. І народ теж побачив сьогодні про те, що якщо до війни народу не було такого, який храм ходити, всі ходили, бо тому що Бог один, то сьогодні народ шукає на Харківщині, зокрема в Харкові, шукає храми Православної Церкви України, українські храми шукає, тому що вони побачили цих священнослужителів, які, як себе вони повели під час окупації. Тому для народу теж відкрилися очі, і ми отримуємо багато дзвінків, де можна знайти наші українські храми, де можна поїхати, помолитися. І ми бачили це цього року, 23-му році ми бачили пасхальні дні, де було дуже багато людей приходило на богослужіння. І тому відкрилася велика свідомість до патріотизму і до Української церкви тут у нас, зокрема в Харкові. Я знову ж таки нагадаю для наших радіослухачів, що ми спілкуємося з архієпископом Харківським і Слобожанським Митрофаном. І, власне, говоримо ми про різне, про, зокрема, про ситуацію на сході нашої країни, про релігійну складову цієї війни. І от у мене питання ще до вас одне є, навіть не одне, а декілька, але одне з важливих. Ви як владика, тобто, якщо брати взагалі структуру церкви, ви знаходитесь досить високо. А ви відповідаєте зараз за Слобожанщину цілу. Ви, як владика, скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до того, що Московська церква благословляє їхніх солдат на війну і те, що робить Кирил і всі його посіпаки, якщо так можна сказати? Чи це якось вписується в контекст релігії? Чи як це сприймає світ? Чи можна в них забрати канонічність? Тобто, яке майбутнє у Російської церкви? Ну, я думаю, що майбутнього Російської церкви немає, бо тому що церква – це ж миролюбива структура, яка має говорити про любов до Бога, до людей, а не благословляти на братобивчу війну. Тому я вважаю, що Російської церкви майбутнього не буде. Вони тут кричать нам про те, що вони наші браття, і вони вибивають невідомо кого тут на нашій території, але ми бачимо, що вся Східна Україна – це якраз церкви і священики, які належали до Російської Православної Церкви. Вони прийшли, вони тут вбивають і вони благословляють вбивство. Тому ми, наприклад, Православна Церква України, навіть в нас на Харкові, ми не закликаємо до того, щоб захоплювати їхні храми, щоб їх там виганяти силоміць. Ми показуємо, що ми миролюбива церква. Хто має бажання до нас приєднатися до Православної Церкви України, ми приймаємо парафію. У нас був недавно теж випадок. Село було в окупації, а після деокупації і село, і місто, там декілька парафій вирішили приєднатися до нас. Ми не займалися агітацією, ми не займалися нічим. Люди самі з священиками вирішили приєднатися до Православної Церкви України для того, щоб молитися за Україну, за український народ і за українську армію. А Російська церква, ми бачимо, навпаки, вона благословляє для того, щоб нас вбивати, знищувати нас.
Але ми знаємо, що де правда, там Бог, а де Бог, то там перемога. Тому ми в скорому часі переможемо, і весь світ, православний і неправославний, він побачить ті гріхи, цю ненависть російської православної церкви. Спілкуючись з іншими священнослужителями, з владиками, з військовими капеланами, скажіть, яка загалом ситуація по Україні є зараз? А чого найбільше не вистачає? Можливо, якщо ми беремо військових капеланів, то чи зараз є достатня кількість капеланів у війську, чи їх є недостатньо? Якщо брати загалом священнослужителів, чи їх є достатньо в Україні? А де найменше їх є, куди найбільше потрібно спрямувати свої зусилля, і в чому вони, чого вони потребують від людей? Ну, сьогодні, да, є нестача священнослужителів, тому що ми бачимо масові великі переходи російської церкви в православну церкву країни. Це, зокрема, центральна Україна, ближче до західної країни. Ми бачимо області на західній Україні, які вже повністю всі позбулися московського патріархату. Так, є нестача духовенства, тому що священники московського патріархату, вони залишаються далі вірними ті російські церкви. Вони є, які переходять, а є, які що зовсім не переходять. А ті, перепрошую, а ті, які переходять, ви якось їх перевіряєте? Є якісь інструменти, як можна їх перевірити? Ні, ну, у нас є відповідні служби, які цим займаються. І, ну, ми бачимо, ну, наприклад, в мене був випадок, коли прийшли, і громада приїхала разом з тим священником, і вони сказали, ми хочемо, щоб той священник залишився з нами. Я тільки одне впевнений в тому, що коли громада просить про того священника, який разом з ними був в окупації, значить, вони йому довіряють, і він нічого там не робив такого настільки погано, значить, громада його любить, поважає, і разом з ним вони хочуть перейти в українську церкву, тому ми таких приймаємо. А ті, які ще є ждунами, то вони самі не переходять, вони залишаються далі вірними російської церкви. Щодо військового капеланства, так, сьогодні ще не вистачає багато священників в військових частинах, але є нас, тому що на сьогоднішній день поки що військові капелани – це все військово зобов'язані. Ми, коли приймаємо капеланство, заходимо в військові частини, ми приймаємо присягу військову, ми стаємо військовослужбовцями на період війни, ми отримуємо мандати від державної служби на право капеланства. Але 22 числа був затверджений в першому читанні закон для того, щоб було капеланство і світське. Тому ми думаємо, що буде простіше, бо багато священнослужителів не хочуть залишати свої парафії. Тому вони волонтери, якби капелани, які допомагають нам, штатним капеланам, вони приїжджають, наприклад, до тих своїх військових частин Західної України, які тут у нас перебувають. Вони приїжджають, якби духовно їх підтримують теж, але на волонтерських засадах. Тому ми віримо в тому, що в скорому часі ми теж наповнимо весь наш інститут капеланський і будемо разом зі своєю армією, своїми захисниками та захисницями стояти і захищати, і визволяти нашу неньку країну, щоб в скорому часі святкувати перемогу. Дай Бог. Що цікаво, що капеланство, як і загалом Збройні Сили України, не має конфесій. Я знаю, що ця служба об'єднує абсолютно всіх священнослужителів, як із православної церкви, так і з греко-католицької, з католицької, не знаю, наших братів-протестантів та всіх інших. І це такий цікавий момент, коли ми розуміємо, що все ж таки ми можемо один з одним мати спільну мову, можемо працювати разом. Як ви думаєте, от, базуючись на ось цьому досвіді військового капеланства, чи може бути таке, що після перемоги все ж таки ми якось якимось чином і об'єднаємося? Ну, об'єднаємося єдине, бо і Біблія пише, що буде один стадо і один пастир буде, але війна нас об'єднала бідою своєю, і ми всі об'єдналися, не дивлячись на конфесії свої, на свої приналежності конфесійні, ми об'єдналися для того, щоб спільно перемогти нашого ворога. Це була найголовніша задача, і коли ми приїжджаємо в війська, ми приходимо в війська, люба конфесія, бо є православна церква України, греко-католицька, є євреї, є мусульмани і протестанти. Нас, які зареєстровані в нашій державі, московський патріархат не може бути
приймати участь в військових капеланах. Тому ця війна нас настільки згуртувала і об'єднала, що ми забули там про свої конфесійні приналежності, бо ми спільно стаємо поруч, і кожен своєю якоюсь допомогою допомагає для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. І от я зараз проходжу підвищення кваліфікації військових капеланів. Нас є з 30 чоловік 19 православних, 3 греко-католика і 8 протестантів. І ми сидимо в одній аудиторії, ми спілкуємося, і не називаючи там, що я православний, чи ти протестант, чи ти греко-католик, і в нас єдина тема проходить під час навчання, там дискусії, спілкування, те, як перемогти нашого російського ворога. А не перемогти одну чи другу конфесію, чи якась конфесія більше представлена, якась менша. І мені, наприклад, як правлячому архієрею, мені дуже це подобається, те, що ми можемо сидіти за одною, от я сиджу, в мене з моєю поруч сидить протестант, ми не ділимо там ні лінійкою партію, ні ділимо нічого, спілкуємося. І це досить цікаво те, що ми своїм прикладом будемо показувати для людей, що можна жити в мирі, злагоді і в любові. І такими, коли ми будемо об'єднані разом, не ділячись ні на що, ні на кого, таким методом ми переможемо ворога. Не переможні, коли об'єднані. Лозунг так. Одного з фондів. І на сам кінець, Владико, ви нещодавно були у Сполучених Штатах на українському тижні у Вашингтоні. Цей тиждень український, власне, є в деякій мірі присвячений і військовому капеланству, в тому числі. Чи не могли б ви поділитися з нашими слухачами, як все пройшло, які результати цієї поїздки і чого варто очікувати у майбутньому, яких ще змін або нововведення реформ у вашому служінні? Ну, я їздив як військовий капелан в Штати, мені це дуже приємно, мені сподобалося, що на високому рівні нас американська сторона прийняла, гостеприємно вона нас прийняла. Мені дуже подобалося те, що коли ми йшли у військовій формі по вулиці, я тут всім в країні розповідаю про те, що досить високий рівень довіри до військовослужбовців, бо вони нам дякували, вони підходили, вони з нами віталися. Ми мали там свій форум капеланський на цих заходах, ми представляли кожен капелан свою гілку, я мав можливість представляти знеболену і нездолену Харківщину, тому я мав можливість на слайдах показати про те, що як руйнується наша Харківщина, як були масові ті вбивства, поховання в Ізюмі, які відомі на сьогоднішній весь світ, показувати слайдами руйнацію і те, що ми, капелани, не тільки займалися військовослужбовцями, але ми на Харківщині займаємося ще гуманітарною допомогою для того, щоб допомогти тим людям, які сьогодні страждають в холоді, в голоді, тому що прилітають каби, прилітають ракети, прилітають шахеди, і воно все руйнується, людина залишається в тому, що вона є, дякуючи, шановний Богу, за життя, бо тому що вони змітають все те, що є на їхній стороні. І мені якраз хочеться сьогодні американській стороні подякувати за те, що вони роблять для того, щоб наша Україна перемогла, тому що нам на сьогоднішній день не дуже просто, і не дуже легко, і дуже боляче дивитися на тих самих дітей. Коли розумієш, старша людина прожила, коли приїжджаєш і кажеш, виїжджайте, він каже, я прожив своє життя, заберіть цю дитину, бо в нього є тільки майбутнє, в нього тільки те життя починається. І воно дуже важко дивитися на ці всі тортури, які вони виробляють на нашій землі. Але, я кажу, я приїхав після Америки так духовно піднесений, вірячи в те, що той народ, який сьогодні там живе, і той народ, який сьогодні допомагає нашій державі, тому я хочу висловити щирі слова подяки за допомогу і просимо надальше нам допомагати, бо тільки з вашою допомогою, з вашою участю ми зможемо здолати цього російського ворога. У Бога для кожного з нас є свої плани, і недаремно, напевно, ми були свого часу зупинилися тут, в Америці, знайшли свою домівку тут. А, напевно, зараз ми маємо таку місію, відповідальність допомагати всім тим, хто в Україні, хто боронить нашу землю. Я вам би також хотів подякувати за те, що ви служите для людей, що ви залишаєтеся з людьми, і у вас зараз нелегка теж місія, дуже нелегка, але ви стоїте так само, як стоять наші Збройні Сили. Тому я впевнений, що ми
ось такою стійкістю і вистоїмо, і обов'язково переможемо нашого ворога. І сподіваємось, вже наступного разу ми будемо спілкуватися вже про хороші, позитивні речі, про те, як ми звільняли всю нашу територію, про те, як Україна піднімала прапори на окупованих територіях. І будемо святкувати нашу спільну перемогу. Дякую вам. І дякую вам і до зустрічі, до перемоги. Будемо показувати вам слайди про нашу перемогу. До зустрічі. Дякую. Радіо UA Чикаго.